Одним із видів діяльності волонтерів «Берегині Крюкова» є виготовлення матраців для військових Збройних сил України. У цьому їм залюбки допомагають небайдужі кременчужани. Сьогодні до благодійної справи долучились і працівники закладу дошкільної освіти номер 46. Їхні позитивне ставлення та активна участь свідчать про те, що громада розуміє важливість підтримки військових та готова допомагати. До нас сьогодні завітали дівчата з 46-го садочку. Вони допомагають нам набивати матраси. Вони працюють також і на садочку, але вільний час, коли в них є можливість, вони приходять і допомагають нам тут. Багато дуже замовлень. Ми виготовили вже більше 500 матрасів, але замовлення йдуть, йдуть, і тому потрібна завжди допомога, завжди вільні руки, приходьте до нас. Аби встигнути виконати більше замовлень військових на матраци, берегині працюють навіть вдома. Спочатку привозять нам рулони великі цього тканини. Її треба розгорнути, потім вирізаємо, багато часу займає, відрізати, перенести, накласти. Потім роздаємо по людям, хто ж є. У нас в основному це на дому шьють. Це важка робота. Важка. Ну, а потрібно. Ми на це вже не дивимося. Нам головне, щоб хлопцям було хорошо. Залишається розпошити синтепон, заповнити їм тканину та зашити. І матрац, який зігріватиме наших військових, готовий. Найбільша кількість матраців, яку берегині виготовляли за день, дорівнює цифрі 65. Це неабияка кропітка та важка робота, але жінкам допомагає віра в перемогу. Напихаємо, щоб правильно були у нас кінчики мапками отут. І отак набиваємо ми матроси. Це в нас такий йде процес роботи. Я їх беру ось отак. Отак ставлю. Отак ставлю, бо вони, бачите, як надуті. Отак. Потім ось так. Тут у нас їх фітнес. Зразу. Ось так їх скручуємо. Включайте такі матроски, дуже легенькі, як пушиночки. Спільні зусилля благодійників, військових та працівників освіти підкреслюють глибокий зв'язок між різними професійними сферами та готовність допомагати тим, хто стоїть на захисті країни. Ми з 46-го садочка приїхали допомогти. Ми в садочку теж волонтеримо, але на місці працюємо і допомагаємо. А зараз у кого друга зміна, нас попросили, ми приїхали, щоб допомогти набити матраси. Ми вже другий раз, і я думаю, що будемо приїжджати допомагати. Якщо у вас є час та змога допомогти берегиням Крюкова у великій благодійній справі, долучайтесь. На вас там вже чекають. Слідкуйте за інформацією на Facebook-сторінці «Берегині Крюкова». Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.